Ув'язнений поза законом в Ужгороді громадськості представили підсумки моніторингового дослідження «Ті, що пережили пекло». Видання містить свідчення жертв про місця незаконних ув'язнень на Донбасі. Долучився та активно допомагав у дослідженні проблеми колишній ув'язнений Олексій Біда. Він і презентував видання та одноіменний документальний фільм. Більше розкаже Наталія Качмар. Свідчення людей, які у незаконний спосіб були заарештовані на окупованих територіях Луганської та Донецької областей, вказують на порушення всіх норм і прав людини у в'язницях. Олексій Біда – один з тих, хто пережив знущання та катування в одній із в'язниць Луганська. Це відео можна в дальнішому використовувати ще як одне з доказательств. І вже на основі зібраних відео родилася ідея, щоб превратити це в фільм. Вибирали самые такие характерные, скажем так, показательные вещи о том, что происходило там с людьми. Хотелось показать в первую очередь присутствие Российской Федерации и то отношение, с которым люди сталкиваются, будучи заложниками. На презентації звіту та одноіменного документального фільму «Ті, що пережили пекло» був і закарпатець, також колишній полонений, демобілізований Микола Марчищак. Місцево вони привели до нас, туди на задній дві, місцево закатували десь за 5 днів. Притягнули, зв'язали мотузком за ноги, притягнули, сказали, що він мародерничав. Ну от, типу, показали нам, як вони зі своїми. Ну це насправді чоловік був похилого віку, вже явно не похожий на мародера, це так чисто. Ну там його систематично били, його прикули до огорожі наручниками. Дослідження ґрунтується на свідченнях очевидців, тих, хто був незаконно затриманий, та на основі інформації, отриманої від органів державної влади. До збору фактів долучилися представники Української гельсінської спілки з прав людини та юристи. Всі фотографії, відеофайли та дані були систематизовані і лягли в основу збірки. Завдяки цьому стало відомо про 97 місць незаконного утримання майже 3 тисяч полонених. Про ці наболівші теми ми повинні говорити для того, щоб всі люди пронялися тою болю і тим стражданням, які переносять наші українці по всій території нашої держави. І це є біль, який ми повинні зробити все, щоб не допустити розгорання цього маленького вогня непримиренності, який у нас відбувся на території сходу нашої держави. Автори звіту мають на меті привернути увагу українців та міжнародної громадськості до проблем на Донбасі. Незаконне ув'язнення та катування – це тільки одна з тих багатьох проблем, які виникли внаслідок агресії з боку Росії.